Триває оновлення Зачепилівської лікарні. Колись заклад був у жахливому стані. Втім, наразі тут створені сучасні умови для прийому пацієнтів. У закладі побували наші журналісти. За часів губернаторства Юлії Світличної медична галузь на Харківщині постійно розвивалася. Були зроблені ремонти та відкриті амбулаторії. Однак зі зміною керівництва області змінились і підходи до оновлення медичної сфери. Втім, наразі Юлія Світлична вже у якості народної депутатки продовжує опікуватися проблемами медиків та відновлення медзакладів. Відтак, під час робочої поїздки до Зачепилівки нардепка завітала до центральної районної лікарні, інспектувала ремонт та зустрілася з колективом лікарів, аби обговорити нагальні питання медичної сфери громади. Нащо надавати можливості іншим, давайте їх будемо реалізовувати самі. Від цього буде вам більше користі, від цього піде, знаєте, такий і гарний слух, що, бачите, можна в Зачепилівку поїхати, там хоч невеличка лікарня, але лікарі, які гарні умови. Будемо продовжувати укріплювати. Стосовно мебелі, я прошу надіслати на депутатів обласної ради звернення, і ми подамо для включення в обласний бюджет, для того, щоб виділили фінансування на придбання меблів. Ремонт у лікарні вдалося зробити завдяки зусиллям команди блоку Світличної «Разом». Дотувати нас, це ще ми більше року назад зрозуміли, область не буде. Тому у нас були проблеми і непорозуміння в плані ремонтних робіт нашого терапевтично-неврологічного і дитячого відділення. І тільки спільною силою у нас, Володимир Олексійович, блок Світличний разом взагалі, у нас є результат, є позитивна динаміка того, що є відремонтований капітально повністю заклад. Людмила стоїть на обліку у онкодиспансері, тож оновленого медзакладу у власній громаді чекала як ніхто інший. Адже жінка потребує постійного нагляду лікаря та певна, перебування у гарних умовах надає можливість пацієнтам швидше видужати. Ну, я вам скажу, я вже давно тут проживаю, це найкращий ремонт, що тут колись відбувався. Усі молодці, усі лікарі просто молодчинки, усе роблять, усе добре тут. Громада наразі потребує близько мільйона гривень на те, щоб забезпечити медичний заклад матеріально-технічним обладнанням, ліжками, меблями та найбільш необхідними медикаментами. Народна депутатка Юлія Світлична зазначила, громада не має сам на сам залишатися зі своїми проблемами та запевнила, що і надалі буде сприяти укріпленню медичної ланки. Відвідали лікарню і поспілкувалися із колективом, багато над чим потрібно ще зосередитися, попрацювати, але дуже багато чого було зроблено за останній час. І ми разом із командою лікарів будемо продовжувати укріплювати медичну ланку. Ілліна Бардакова, Євген Сіріков, Вечірні новини.